Додаємо трошки весняного позитиву нашим неймовірним захисникам і захисницям. Готуємо чергову партію натурального мила для ЗСУ. Я підготувала стружку з натурального мила. Тепер беремо тверді олії. А я нагадаю тим, хто не знає, або тим, хто забувся, що натуральне мило завжди складається з олій і лужного розчину. Хімія, шкільна програма, реакція гідролізу жирів. Лужний розчин я додаю до твердих олій. І доки вся ця краса розчиняється, підготую форму для мила. Мила нам потрібно багато, тому велика форма, добре, що вона розбирається. Я її застелила пергаментом, але це було дуже довго. Додаю рідкі олії до нашої суміші, все добре змішую блендером. Додала ще білу глину, вона завжди доречна в милі і дуже гарно розчиняється. І знайомий всім з дитинства аромат bubblegum, неймовірно пахне, також створює настрій. Додаю все до мила. І наша мильна стружка, таке собі конфетті. Все добре змішую, це було довго і складно, але менш з тим. Все пересипаємо, переливаємо в форму. Довго-довго розрівнюємо, я ще її трошечки простучала, але це дуже складно, воно важить багато. І чекаємо до завтра.